Доброго ранку. Новини п'ятниці, 18 листопада, від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Рада Євросоюзу погодила позицію щодо безвізового режиму для України. Про це йдеться у відповідному документі, поширеному у Брюсселі. Тож Комітет постійних представників підтвердив пропозицію Єврокомісії надати безвіз нашим громадянам. Йдеться про поїздки до ЄС терміном до 90 днів протягом півроку. Утім, Рада Євросоюзу вважає, що лібералізація візового режиму для України має відбутися одночасно з набуттям чинності механізму призупинення безвізового режиму. І вже на підставі цього керівництво Ради розпочне переговори з Європарламентом. Верховна Рада взялася за боротьбу з насильством у сім'ї. У четвер народні обранці схвалили у першому читанні два законопроекти, якими пропонується адаптувати українське законодавство у цій сфері до європейських норм. Також парламентарії розглянули низку питань щодо покращення вітчизняної інфраструктури. А тим часом під стінами будівлі НБУ знову страйкували ошукані вкладники банків. Усі подробиці в сюжеті наших журналістів. Третій день поспіль під будівлею Нацбанку зібралися кількасот ошуканих вкладників фінустанов. Попри схвалення парламентом закону, що дозволить повернути втрачені заощадження, мітингувальники обіцяють пікетувати Нацбанк аж до остаточного вирішення їхніх питань. На сьогодні жоден слідчий мене не визвав, не сказав: пані Ніно, ми вернемо ваші вклади, ми вернемо, приїдьте, чи позвонили, ви стоїте там під банком. Я дзвонила, але мені ніхто нічого не відповів. Тобто ніякої реакції немає. Поки ми всім людям у всій Україні не видадуть. І мені так, я теж вложив і все позабирав. А ось біля будівлі Верховної Ради у четвер чатували лише правоохоронці. Всередині ж будівлі під куполом народні обранці переймалися питаннями насильства в українських родинах. Автори законопроєктів, спрямованих на боротьбу з цим явищем, навели приголомшливу щорічну статистику по Україні. Від 110 до 150 тисяч осіб зазнають домашнього насильства. Функціонування в 5 східних областях як форма екстреного реагування на домашнє насильство мобільних бригад показує, що лише 73% жертв домашнього насильства ніколи не зверталися за проблемою, з наданням допомоги. В цьому законопроєкті пропонується диференціювати відповідальність кривдника, починаючи від заборонного припису. Коли відбулася в сім'ї насильство, кривдника відділяють від жертви. Наступне. Ми відміняємо поняття штрафу за такі дії, тому що цей штраф лягає, власне, на сім'ю. Але ми вводимо поняття корекційної програми, де з кривдником будуть працювати психологи, реабілітологи. Тож депутати ухвалили, щоправда, лише за основу, законопроект про недопущення та протидію домашньому насильству та змінили низку законів для ратифікації Конвенції Ради Європи про протидію насильству щодо жінок і домашньому насильству. Втім, саму конвенцію обранці не ратифікували. Каменем спотикання стала наявність у документі термінів «гендер» та «сексуальна орієнтація», проти чого, зокрема, виступила Всеукраїнська Рада Церков. Я хочу задати питання собі і всім присутнім. В кожній анкеті, де ми записуємо, є стать чоловіча і жіноча. І ми ставимо галочку: чоловіча чи жіноча стать? Поясніть мені, для віщо нам вводити гендер? Ми що, не здатні своєю статтю розібратися? Головними стануть соціальні ознаки. Чи ідентифікує ця людина себе як чоловіка, чи ідентифікує вона як жінка. І апріорі, якщо перед вами стоїть фізіологічний чоловік, ви не можете до нього звернутися, поки він не ідентифікує себе по гендеру, до кого він належить. Зрештою, ратифікацію конвенції вирішили відкласти і схвалити її пізніше, вже із застереженнями. А ось законопроект, яким передбачене виділення коштів на підтримку кримських телерадіокомпаній, необхідну кількість голосів назбирав. У четвер депутати також розглянули низку інфраструктурних законопроєктів, зокрема щодо перерозподілу коштів з так званого дорожнього фонду на користь місцевих підрозділів Укравтодору. А вже у п'ятницю народні обранці матимуть нагоду поспілкуватися з міністрами під час традиційної години запитань до уряду. На Сумщині агрофірми застосовують заборонені речовини, аби отримати багатий врожай. Такими діями порушують понад 10 норм законодавства, а також кілька міжнародних договорів, під якими не так давно підписалася Україна. Але найстрашніше, що такі способи збагачення підприємців шкодять здоров'ю місцевих жителів. А контролюючі органи, попри численні скарги місцевих, вже протягом останніх 4 років бездіють.
Одразу за городами жителів села Знобтрубчевська ще не прибране поле кукурудзи. Багатий врожай на ньому агрофірмам забезпечують отрутохімікати, які тут активно використовують. Такі методи підприємців селянам коштують здоров'я. Многие дети, конечно, жаловались на першение во рту, значит, с одинаковыми симптомами, то же самое с дыханием. Проблема была тошнота, несколько девочек у нас было такое, что постоянно тошнота в этот день же было, когда применили, вот на следующий день это было. Одновременно обратились и учителя, и обращались в поликлинику. Першие, да, вкусовые вот эти рецепторы, они забиты, то есть, если у меня есть пес, я же говорю, он чихает днями, когда это все. Санітарні норми дозволяють сіяти протравлене зерно за 300 метрів від людських городів. Така сама відстань передбачена для розпилювання отрутохімікатів з трактору. З авіації закон вимагає відійти на 1000 метрів. Попри це, над полем, що просто посеред села, у вересні цьогоріч працював вертоліт. Селяни зафільмували злочин. Сьогодні в черговий раз применяють ядохімікати. Вже з самоліта нас травлять в поле підсолнуто внутрі села. Війна з агрофірмами тут триває вже 4 роки, кажуть селяни, хоча критикують не так підприємства, як контролюючі їхню роботу інстанції. Зверталися до поліції, прокуратури, в екологічні та епідеміологічні служби, але марно. У відповідь відписки, мовляв, отрута нешкідлива, бо смертельних випадків немає. Ситуація не зрушила з місця навіть тоді, коли слідчому районної поліції стало зле на полі, обробленому хімікатами. Вибирали зерно для аналізу. И здесь следователь начал говорить, у нас горело во всех лицо. Но следователь приехал же из района, лейтенант милиции, тоже начал ощущать общую слабость, недомогание, головокружение, першение в горле и жжение лица. А потом началось головокружение таке, що вона почала, ну, просто не держалась на ногах. Місцеві викликали поліцію, бо наступного дня після того, як поле засіяли протравленим зерном, масово гинули бджоли. Причому не лише у селі Знобтрубчевська, а й у сусідньому, що за 3 кілометри. Опилювачі – головний індикатор екологічної ситуації, кажуть місцеві. Крім того, остерігаються, аби оброблена кукурудза, якою, зокрема, годують худобу, не вплинула на якість її м'яса. Співробітники агрофірми виправдовуються. Применяются гербициды, но применяются без их сейчас в нашей стране вообще нельзя. Потому что если не будем применять гербицидов, ну, ни урожая, ничего не будет. Я понимаю, что зараженность – это все дело, но как бы нам деваться-то некуда, семьи кормить надо. Керівництво агрофірму каже, враховуватимуть санітарні норми. Щоправда, такі обіцянки дають вже не вперше, нарікають селяни. Але сподіваються, що цього разу підприємці дотримають слова. Дніпром, Південним Бугом і Десною ходитимуть легендарні ракети. Пасажирські перевезення ріками України відроджує підприємство «Нібулон». Лідер не лише аграрного, але й суднобудівного ринку. Уже наступного року перші регулярні рейси вирушать Миколаївщиною. Напередодні їх вже випробували очільники обласної адміністрації та ради, мери Миколаєва, Черкас, Вознесенська, Нової Одеси та глава Новоодеської райради. Із Миколаєва до Вознесенська, а також до вколишніх районних центрів і туристичних місць можна буде дістатися ракетою на підводних крилах. Флот «Нібулона» поповнився 2 такими суднами. Наступного року матимуть іще 5. Ми об'явили за це декілька місяців тому, ніхто не вірив. Ми сьогодні показали, що ракети є. Ракети наші українські будуть ходити під українським прапором, з українською командою, з українським капітаном і будуть ходити по Дніпру і Південному Бузі. Відродження пасажирського судноплавства неможливе без розвитку інфраструктури, зокрема днопоглиблення і облаштування причалів, нестача яких є навіть у самому Миколаєві. Звернувся до очільника міста обласний голова Олексій Савченко. Катери є. Але річкового вокзалу поки ще немає. Тому ми очікуємо від вас перегляду питання річкового вокзалу. І подивіться, будь ласка, тому що є потужне підприємство, яке завжди може протягнути руку допомоги. У Нібулоні певні, розвиткові пасажирських перевезень рікою має сприяти також скасування акцизного збору з пального, а також розщеплення портового збору задля перерахування частини коштів на розвиток річкових міст. Зв'язатися із нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!